Люсіна, ми зробимо шкрос ще. Доброго дня, шановні пані та панове, українські. Good morning, ladies and gentlemen. USCMC is happy to welcome you here in our press room. Порядок денний напередодні саміту України ЄС. Я передаю слово пані Ганні Гопко. Усім доброго дня. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – це євроінтеграційний порядок денний напередодні саміту Україна-ЄС. Очевидно, нам хочеться заглянути, а що буде 1 жовтня, коли в Брюсселі зберуться найвищі високопосадовці, а також представники України, президент, представники уряду. Які підсумки саміту хотілося би бачити, крім політичних домовленостей з Європейським Союзом про оновлення угоди про асоціацію. От, обговорюється також на порядку денному і узгодження строків про угоду про промисловий безвіз, про спільний авіапростір, амбітні програми ЄС для відновлення Донбасу, згода Європейського Союзу, зокрема, долучитися до платформи з деокупації Криму. Все це, звісно, відбувається на фоні непередбачуваної ситуації в Білорусі. От, і очевидно, дуже багато буде залежати, чи Українська Верховна Рада, яка мала би підготуватися більш серйозно, і ми закликали і спікера Верховної Ради провести окремий євроінтеграційний тиждень для того, щоб виокремити ті пріоритети, які є в енергетиці, в транспорті, в охороні довкілля, в національній безпеці, в антикорупційній сфері, для того, щоб підвищити відсоток виконання угоди про асоціацію. Також нам дуже би не хотілося, щоб під час саміту в ЄС знову на порядку денному звучали питання антикорупційних речей, зокрема тиску на незалежні антикорупційні правоохоронні органи, як НАБУ, чи, зокрема, непроста ситуація із конкурсною комісією по обранню нового очільника спеціальної антикорупційної прокуратури. Сьогодні ми зібрали кращих експертів, якраз які є в Україні, представників, керівників аналітичних центрів, які давно займаються питаннями не просто руху України, закріпленого в Конституції, до членства в Європейському Союзі і НАТО, але тримають пульс на ключових реформах. І я хотіла би представити сьогодні, це Олена Кравченко, керівник громадської організації «Екологія право людина». От також Михайло Гончар, центр глобалістики «Стратегія 21-го сторіччя», який займається питаннями національної безпеки та енергетики. Поруч в мене Галина Чижик, яка представляє центр протидії корупції і займається якраз питаннями судової реформи, що є надзвичайно актуально, зважаючи на останні скандали, пов'язані із вовками активістами, які сьогодні під стінами парламенту вимагають ліквідації Київського адміністративного окружного суду. Також я хотіла представити Остапа Єднака, члена правління мережі АНС, який займається довкіллям, питаннями також протидії корупції в цій сфері, і також член правління Центру життя Андрій Скіпальський, який донедавна працював керівником відділу громадського здоров'я департаменту Міністерства охорони здоров'я. І також хотіла б сказати, що від Zero Corruption конференції ми направили лист на ім'я Разумкова із закликом все-таки присвятити один тиждень для того, щоб виокремити ті пріоритети, які важливі для українців в імплементації угоди про асоціацію, оскільки якщо Україна, апелюючи до статті 481 угоди про асоціацію, що сторони можуть переглянути умови своєї співпраці, то очевидно ми виглядали би значно потужніше, якщо б відсоток виконання взаємовигідного угоди якраз ми могли продемонструвати. Також у нас є на онлайн-зв'язку Ярослав Сидорович, експерт мережі АНС, який здійснив аналіз більш ніж річної роботи Верховної Ради 9-го скликання за показниками. І маю величезну честь, приємність представити друга України, двічі прем'єр-міністра Литви, ініціатора плана Маршала, а зараз стратегії 2030.
30. Це стратегія, яка ідентифікує Україну як лідера в Східному партнерстві. Це Андріуса Кубіліуса. Це депутат Європейського парламенту, який очолює також ПА Євронест. І Андріус Кубіліус, ми якраз і знаємо, наскільки багато зусиль докладає група друзів України в Європарламенті для того, щоб тримати високий інтерес до України і допомагати нам не лише протидіяти агресору, але успішно втілювати реформи. Можу відразу сказати, що Андріус підтримує реформу децентралізації. Свого часу на велосипеді в рамках такого туру він проїхав 500 кілометрів сходом України, і він знає всі потреби місцевих представників органів місцевого самоврядування. Це чому важливо? Тому що ще один аналітичний центр, Центр Європа, скоро презентує Євромапу, як українці очікують бачити Європейський Союз там в кращих дорогах, стандартах життя. І Андріус знає, можливо, навіть більше, ніж деякі наші парламентарі, що відбувається на Сході, і дійсно, з чим асоціюють українці курс до членства в Європейський Союз. Тому я хотіла б дати перше слово все-таки Андріусу Кубіліусу, для того, щоб почути, які є очікування в Брюсселі, з чим мала би поїхати Україна для того, щоб підсумки саміту Україна-ЄС стали такою дорожньою картою, як закріплений в Конституції курс можна було не просто, скажімо, декларативно, а реально втілювати і наближати Україну до членства. So, Andrius, the floor is yours. Thank you for joining us today. Андріус, дякую, що ви сьогодні з вами. Я сподіваюся, що ви зустрінетеся з українським президентом і членами уряду під час саміту, і що ви представите їм свою стратегію до 2030 року, де ви поки демонструєте Україну як ключового лідера в Східному партнерстві. Ганно, дякую дуже. Вітаю всіх із Брюсселя. Мені приємно бачити старих друзів. Зараз ми по всьому світу їздимо, переконуючи всіх прийняти план Маршалла щодо України, і хочу поділитися новим досвідом членства в Євросоюзі. Що ми можемо сказати, що східне партнерство це дуже важлива геополітична зона в політиці Євросоюзу. І Україна тут одна із найважливіших країн в цьому партнерстві. Але одночасно ми спостерігаємо, що ж відбувається у Білорусі. І події у Білорусі демонструють, що все може змінюватися в східному, в регіоні Східного партнерства дуже-дуже швидко. Тому наша увага до регіону Східної Європи в Європарламенті стає ще прискіпливішою. І зараз ми дивимося не тільки на те, що відбувається сьогодні, чи відбуватиметься завтра, але будуємо візію, що ж буде відбуватися наступні 10 років. Українські політики, громадянське суспільство могли би
могли би звертати увагу і дивитися не на порядок денний тільки сьогоднішнього дня, але дивитися вперед і думати про інтеграцію членства. Звичайно, 1 жовтня буде дуже важливим для огляду, що ж власне і відбувається в цьому напрямі. І звичайно, в Україні дуже великі проблеми і питання, і це стосується і щодо боротьби з корупцією, і модернізації економіки, і тих пріоритетів, які в цьому ставляться. Але я хотів би зосередитися на тому, що громадянське суспільство мало би подивитися на довшу, на подальшу перспективу. Коли я думаю про Україну, то розумію, що Україні варто мати українську національну стратегію євроінтеграції. Думати не в напрямі, що треба зробити цього чи наступного року, а думати про те, що треба зробити глобально, а в десятирічній перспективі. І це має бути зроблено пліч-о-пліч із програмою реформ, яка теж дуже необхідна. Протягом першого ж року, що я перебуваю в Європарламенті, я дійшов першого такого важливого висновку, що ми побачили зміну політики щодо Західних Балкан і Східного партнерства. І тут просунутіші країни, більш передові країни, Україна, Грузія, Молдова. І Західні Балкани отримали обіцянку бути прийнятими, Україна поки що ні. І що ж робити? Треба розвинути більше амбіції щодо країн Східного партнерства. Треба відкривати двері для майбутнього членства. І для цього Україні потрібно пред'явити не просто порядок денний реформ, але і сильне лобі цих реформ. Як переконати Брюссель, Берлін, Париж і інші столиці в Євросоюзі, що за наступні 10 років ці реформи будуть успішними і що Україні можна відкрити двері в Євросоюз. І оце активне очолювання України, висування такої стратегії буде найважливішою річчю для України. Перспектива членства буде запропонована Україні Європарламентом, Єврокомісією. Може бути ще в дуже довгій перспективі, тому Україні треба проявляти ініціативу. Якщо чекати, що така пропозиція про членство надійде з великої столиці в Європі, то це може тривати ще невизначений час. Тому Україні треба розробити стратегію, а для цього треба усвідомити, як власне побудувати коаліцію з відданими сусідами, як, наприклад, Польща і Литва. Потім розширювати цю стратегію, а це, звичайно, буде залежати від того, як сама Україна
зможе таку стратегію, про яку я кажу, побудувати стратегію реформ євроінтеграції і її втілювати. Тому, Анно, я звертаюся до вас, до вашої ініціативної групи. Я пропоную вашу енергію, яку я знаю і в якій переконаний, переконати парламент і Офіс Президента працювати над такою стратегією. Ми готові вам допомагати, і це дійсно буде надзвичайно важливо, фундаментально важливо, тому що без таких стратегічних зусиль, ми це знаємо з нашого власного досвіду, то політики мислять дуже в короткій перспективі для того, щоб розробити щось довготривале стратегію, то треба витратити зусилля і переконати політиків. А громадянське суспільство України могло би підготувати такий надзвичайно важливий документ. І я бажаю вам всім успіху. Той саміт, про який ми зараз думаємо, на який націлюємося, звичайно, він буде дуже важливий, але спроможність України, політиків і громадянського суспільства – це не просто підготуватися до 1 жовтня, а подумати, що Україна хоче досягнути наступні 10 років. Постановка візії, що Україна має заглядати не просто за 1 жовтня, що буде після саміту в Брюсселі, а мати стратегію хоча б на 10 років вперед і вибудовувати свої відносини з Європейським Союзом, за прикладом Західних Балкан, які зараз говорять уже про членство в Європейському Союзі. І не використовувати дуже часто excuses, які нам говорять наші друзі з Європейського Союзу, що чогось ще не вистачає, чи реформи повільно йдуть, а реально говорити про ці амбіції надання Україні перспективи членства. Ми бачимо, наскільки це дієвий інструмент з прикладом безвізу. Пригадуєте, коли українці хотіли отримати безвіз, наскільки тоді, як одна національна збірна, і уряд, і парламент, і представники громадянського суспільства об'єдналися, щоб дійти до цієї цілі. Тому я повністю підтримую також і бачення Андріуса Кубілюса, що Україна має ідентифікувати себе як лідер в Східному партнерстві і бути на передовій захисту інтересів народу Білорусі, а також спільно з Молдовою і з Грузією, які мають і угоду про асоціацію, і безвіз, і угоди про зону вільної торгівлі, для того, щоб координувати свої зусилля на шляху до членства в Європейському Союзі. Дякуємо Андріусу, і я також вважаю, що після місцевих виборів є актуальною ідея візиту в Брюссель, зокрема, і представників новообраних місцевого самоврядування, для того, щоб ефективніше говорити про децентралізацію інвестицій і співпрацю на місцях. Ну і очевидно, Андріус, якщо б зробити турне, яке у нас було по просуванню плану Маршалла, Вашингтон, Брюссель, Лондон, Париж, Берлін, то я думаю, що треба було б повторити, відібрати таких державницьки налаштованих депутатів з різних політичних сил, а також групу лобістів України з Європарламенту і нагадати ключовим столицям, наскільки геополітично важливо українські перспективи як члена Європейського Союзу. Тому дуже дякую за те, що підняли планку. А зараз я передаю слово Ярославу Сидоровичу, який на такому інструментальному рівні зробив аналіз, тому що одна справа вимагати більшого, зокрема, на шляху до членства ЄС, інша – це домашня робота, це ті важливі закони, які потрібно ухвалити для того, щоб українці відчували, як можна, як в нас кажуть, намазати Європейський Союз на хліб. Будь ласка. Добрий день всім. Дякую, Андрію, за дуже хороший вступ в плані перспективи України. Мені подобається ваша пропозиція щодо розробки стратегії. Так вийшло, що в 2014 році мені довелося розробляти
приймати участь в розробці стратегії «Україна 2020, Україна сталого розвитку». Деякі речі вдалося реалізувати, однак на сьогоднішній день, на сьогодні стратегії для України поки що не розроблено, і її треба дійсно розробити, і це правильно. І я думаю, що громадське суспільство і ми, зокрема, долучимося до такої розробки. Я хочу представити аналіз, це не оцінки наші, це аналіз математичний, я би сказав так, виходячи з того, як працювала Верховна Рада. Перший аналіз ми представили 25 серпня. Зараз я продовжу, деякі слайди будуть, кілька буде повтор. Значить, перше, це угода про асоціацію. 47% виконання угоди про асоціацію. Якщо продивитися по роках, тут голубеньким то, що ще нам треба зробити, зеленим, що зроблено, червоним те, що не зроблено і те, що ми відстаємо. Завдання 2071 по угоді про асоціацію, вони розподілені між Кабінетом міністрів, відповідними міністерствами, також Верховною Радою, незалежними регуляторами. І поки що бачимо прогрес не такий, як би треба було на виконувати домашні завдання. В цілому виконання угоди про асоціацію, тут я представив, як виконується такий прогрес Верховної Ради, Кабміну, іншими, і ми бачимо сповільнення процесу. Воно зв'язано з одної сторони з тим, що збільшилась кількість завдань, але з іншої накопилося і невиконані завдання, зокрема і за минулий рік. Бачите, Верховна Рада за минулий рік 19 виконала лише 19% завдань, які мала зробити. Загалом виконано тільки 42, в цьому році 26. Є аналіз такий у 24 сферах, які є в угоді про асоціації, як виконується Верховною Радою, Кабміном та іншими. Я його пролистаю, ця презентація буде доступна, можна буде з нею ознайомитися. Значить, найприкріше в тому, що Верховна Рада, яка повинна бути тим, хто задає ритм, відстає. І виконання, ухвала законів, від ухвали законів багатьох залежить прийняття відповідних нормативних правових актів Кабінету міністрів, а також незалежними регуляторами. Тому надзвичайно важливо, щоб закони приймалися якнайшвидше, і ми могли подолати відставання. Тут також аналіз по 24 напрямах по виконанню угоди про асоціацію. Я проаналізував порядок денний 4-ї сесії Верховної Ради, який був затверджений 2 тижні тому. Сьогодні відбувається погоджувальна рада, можливо, ще щось запропонують внесено. Значить, в цьому порядку денному є 788 проєктів законів. Я хочу нагадати, що за рік Верховна Рада при турборежимі, при монобільшості ухвалила 258 законів. І, зокрема, Виборчий кодекс. 788 – тут присутні всі комітети, всі, крім одного комітету, який не дав пропозиції, це комітет з питань свободи слова. Я ще на тому зупинюся. Якщо говорити те, що вже можна виносити в зал, це 166 законів, і якщо глянути, яких найбільше, законопроєктів, яких найбільше, це комітет з питань правоохоронної діяльності, особисто мене це тривожить, 24 законопроекти соціальної політики ветеранів, фінансів, податкової, митної політики, освіти, екологічної, з питань екологічної політики, природокористування, також комітет з прав людини, деокупації тимчасово окупованих територій, відносин, міжнаціональних відносин, комітет правової політики.
не внесено жодного законопроекту, який є профільним комітет з питань національної безпеки і оборони. Це не зрозуміло, тому що є законопроекти, які внесені президентом, мають статус від невідкладного. Я хотів сказати, що 26 законопроектів, які внесені в порядок 26 законопроектів в порядок денний, 9 вже можуть розглядатися в сесійному залі, а 17 ще буде розглядати комітет. Не до кінця зрозуміло, що таке статус невідкладний, якщо комітет комітети не встигають і відкладають президентські законопроекти невідкладні на потім. Комітет з питань свободи слова жодного. Ну і комітет з питань зовнішньої політики, міжпарламентського співробітництва, комітет з питань інтеграції України з Європейським Союзом. Але я хотів відзначити в тому плані, що абсолютно всі законопроекти, які виносяться в зал на голосування, мають розглянути точно два комітети. Один комітет – це експертиза на відсутність корупції антикорупційної, і комітет з питань інтеграції України з Європейським Союзом на відповідність європейським нормам. І це надзвичайно важливо. Це правильно. Я хотів згадати передвиборну програму партії «Слуга народу», її виконання 28%, але вичлено кілька таких обіцянок, зобов'язань партії «Слуга народу», монобільшості, і надзвичайно важливих, і чомусь законопроєктів нема. От перший законопроєкт позбавив власників медіа можливості впливати на те, що говорять чи пишуть журналісти. Надзвичайно важливо, зараз йдуть місцеві вибори, і такий законопроект надзвичайно був би важливим в плані тому, щоб уникати впливу олігархів на вибори. Також позбавити СБУ, Нацполіцію невластивих функцій. Закон про національну безпеку, який був прийнятий минулого року, він намітив ряд законопроєктів, які повинні бути прийняті. Зокрема, має бути реформована СБУ, вона не повинна займатися економікою, багатьма питаннями, які не належать в цивілізованих країнах до функцій Служби безпеки. Також є важлива обіцянка, зобов'язана, ухвалимо закони, необхідні для виконання угоди про асоціацію між Україною і ЄС і розширення співпраці з Євросоюзом і НАТО. Хочу нагадати всім, що в Конституцію були внесені зміни і в 4 статтях преамбулі, і в статтях, які стосуються повноважень Верховної Ради, Президента, Кабінету Міністрів, прописано, що Україна має шлях набуття членства в Євросоюзі і в договорі Північно-Атлантичного Союзу. Зупинюся дуже коротко на енергетиці, тому що по енергетиці внесено 9, в порядку денному 9 законопроєктів. 4, які будуть вноситися, я тут зробив перелік вже в зал, і 5, які буде ще розглядати комітет. Так от, лише 3 розглянув комітет євроінтеграції і надав висновки. По жодному 4, які запропоновані в порядку денного внесення в зал, немає висновку комітету. І мій особистий аналіз говорить про те, що вони деякі носять популістичний характер, деякі лобійський характер. І з тих, що будуть розглядатися в комітеті, що потім винесли в зал, лише один, який імплементує директиву ЄС 2009 року 28, але вона стосується розділу транспорту, і фактично
інших немає. Якщо розглянути угоду про асоціацію по напрямку енергетики, то ми бачимо, що на сьогоднішній день в цілому в нас 37% виконання, 27% по 2020 році. Насправді дуже багато зобов'язань якраз по 2019-2020 році і Верховною Радою прикро, але практично не виконується. Глава 4 енергетика угоди про асоціацію має 7 напрямів. Значить, і по цих напрямах практично, ну, крім вугілля, відновлюваних джерел енергії, по яких прийняті відповідні закони, необхідно приймати закони. Тобто 11 законів, я їх прописав коротесенько, це по енергетиці, це є термінологія в сфері трансєвропейської енергетичної інфраструктури, регламент 347/2013. Потім модель підтримки мінімальних запасів сирої нафти і нафтопродуктів. Надзвичайно важливо, тому що енергетика – це в першу чергу безпека країни. І якщо говорити, що Україна багато зробила кроків по безпеці енергетичній, зокрема це і реформа Нафтогазу, це і анбандінг, і виграш Стокгольмському арбітражу, ми відірвалися від голки постачання природного газу з Росії, але в цьому напрямку нам потрібно і далі працювати, тому що викликів є надзвичайно багато, і Європа переходить на і має стратегію переходу на відновлювання джерел енергії, тому ті викупні нафта, газ, вугілля з часом буде зменшуватися, і це треба робити зараз. Зокрема, і по ядерній безпеці, енергетиці нам необхідно прийняти ряд законів, ну, зокрема, радіаційний захист населення при професійному медичному проміненні, це також стосується енергетики. Я так перелистаю, значить, можна буде з цією презентацією ознайомитися. 28 числа була представлена презентація по виконанню зобов'язань по навколишньому природньому середовищі вільному захисту. І особисто мене тішить те, що в Верховній Раді в комітеті почали приділяти велику увагу, були відповідні слухання парламентські, і є багато законопроєктів, які будуть виносити в зал, опрацьовуватися. Так, я перелистаю, щоб не зупиняти на цьому особливу увагу. Я хотів ще, що робити? По-перше, для того, щоб приймалися, нам доганяти і приймати відповідні закони, які є зобов'язані по угоді про асоціацію, треба, щоб вони отримували статус невідкладного. Статус невідкладного надає президент. І я думаю, що Кабінету міністрів і, можливо, навіть і Верховній Раді депутатам треба звертатись до президента з тою метою, щоб ті законопроекти отримали статус невідкладного. І цей великий, я не хочу говорити спам, але той великий наплив 788 законопроектів, які при тому режимі роботи Верховної Ради, ну, може бути розглянути за 3 роки, звичайно, вони не повинні заважати розгляду, навпаки, не заважати розгляду законопроєктів, які потрібні нам для руху в Європу, для впровадження стандартів, норм безпеченого життя у всіх напрямках, у всіх сферах діяльності. Друге, необхідно обов'язково, так як в зал не виносяться на голосування законопроекти, які не мають позитивного висновку профільного комітету.
Необхідний також позитивний висновок комітету євроінтеграції. Я розумію, що комітет не чисельний і таку кількість законопроєктів експертизу складно зробити, але можливо може бути допомога, зокрема фахівців з Євросоюзу. І в цьому плані важливо нам також допомога безпосередньо країн Євросоюзу, тому що директива чи регламент є це певний компроміс, в якому не завжди зрозуміло норма, як воно працює в житті. І важливо дивитися, як ці загальні норми працюють безпосередньо в країнах через відповідні закони, нормативні акти, тому що в різних країнах може бути працювати по-різному, але нам треба в Україні брати кращу практику. І в цьому плані я сподіваюся, що і допомога з Євросоюзу, і можливість навчатися і спільними зусиллями громадських суспільств з органами влади зможе досягнути тих цілей, які перед нами стоять. Дякую всім за увагу. Дуже дякуємо, пане Ярославе. От зараз я передаю слово Михайлу, тому що ви почали якраз дуже вдало, здійснивши весь аналіз більш ніж річної роботи Верховної Ради, чітко зазначивши, що зараз ініціатива в руках президента, який мав би виокремити ті пріоритетні сфери, внести в Верховну Раду після консультацій з громадськістю як невідкладні законопроекти, можливо провести спільну нараду із спікером, із прем'єр-міністром, як колись була практика Нацрадреформ, де чітко сказати, є пріоритети порядку денного нашій євроінтеграції. І тому зараз я хотіла б, щоб пан Михайло сфокусувався на тих питаннях, які є національної безпеки, енергетики. Чому це важливо? Тому що дійсно тривалий час Росія намагалася діяти і впливати на Україну через енергетичний сектор і корупцію в ньому, тримаючи в своїй сфері впливу. І ми бачили і угоду ІНЦОІ, як можливість відірватися від російських мереж і приєднатися до європейської континентальної. Тому ми чітко розуміємо ще, чому імплементація угоди про асоціацію, вона має надважливе значення для того, щоб відірватися від впливу держави-агресора. Будь ласка, пане Михайло, вам слово. Дякую, пані Ганно. Хочу також подякувати попередніх спікерів, і пана Ярослава, і пана Андріса Кубіліуса за прекрасні презентації. Власне кажучи, я хотів би сконцентруватися на деяких позиціях, які важливі будуть в контексті саме майбутнього саміту Україна-Європейський Союз. Так як ви окреслили, пані Ганно, поспробую саме в такому плані і зосередитись. Себто спочатку більш форматний варіант, себто питання національної міжнародної безпеки, і потім те, про що яскраво доповів пан Сидорович, енергетичний блок, де у нас якби є чим похвалитись перед Європейським Союзом. Отже, проблематика національної і міжнародної безпеки. Передусім, тут зразу нам приходить на ум Чорне море і проблематика чорноморської безпеки. Чорноморський напрямок – один з найбільш вразливих для національної безпеки України внаслідок російської окупації і спроби нелегальної анексії Криму. Чорне море – це також море Європейського Союзу. Дві країни – Румунія і Болгарія – є членами Європейського Союзу з 2007 року. І плюс в басейні Чорного моря знаходяться також три країни, які мають відповідні угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Україна, Молдова і Грузія. Тому, власне кажучи, настав час зініціювати певну ідею створення формату ЄС плюс 3 в регіоні Чорного моря. І не просто для того, щоб цей формат був, а для вирішення доволі практичних проблем, які є в регіоні Чорного моря і, зокрема, безпекових. Хоча зрозуміло, що безпекова проблематика для Європейського Союзу є не так актуальна, як для НАТО. Тому в цьому контексті важливо, щоб українська сторона піднімала питання щодо більшої взаємодії ЄС і НАТО в регіоні Чорного моря.
саме під метою того, щоб посилити опірність, спроможності, те, що називається resilience країн, таких як Молдова, Україна і Грузія, що мають угоди про асоціацію з Європейським Союзом і мають особливі відносини з НАТО. Ну, передусім, це стосується України і Грузії, безперечно. І от тут більша синергія зусиль НАТО і Європейського Союзу, вона дуже важлива для усіх наших трьох країн. І в цьому контексті, звичайно, могла би йти мова про запровадження спеціальної моніторингової, може б я назвав це словом місія, але якби спеціального моніторингу на рівні Європейського Союзу становища в Чорноморському регіоні. Як в безпековому відношенні, так і в інших контекстах. Економічного співробітництва, море – це завжди простір для морських комунікацій і торгівлі. І ми бачимо, що якраз Азово-Чорноморський басейн має особливість таку, що одна із країн, Росія, намагається перетворити ці моря, ну, власне кажучи, в Російське озеро, де нав'язує свої правила гри, де обмежує можливість вільної торгівлі, судноплавства. Приклади з Азовським морем і ситуації в 18-19 році дуже красномовні, я не буду про них, на них зупинятися, добре описані, добре відомі всім. Тому в цьому контексті якраз важливо, щоб ОБСЄ, наприклад, доповнити зусилля ОБСЄ, яке і ця організація, в принципі, демонструє безпомічність в тому, коли ми ведемо мову про моніторинг окупованих територій, наприклад. Тому потрібен хоча б якийсь дистанційний моніторинг з боку Європейського Союзу і стимулювання ОБСЄ з тим, щоб чинити тиск на агресора, на Росію, з метою допуску місії ОБСЄ на окуповану територію Автономної Республіки Крим. Для Європейського Союзу це було б також важливо і в контексті того, що в зоні Чорного моря розташовані окуповані території трьох країн. Абхазія, окупована практично Росією чи сепарована Росією від Грузії, Крим і, власне кажучи, Придністров'я. І тому моніторинг становища на окупованих територій для Європейського Союзу, мені здається, теж дуже важливий, як і для НАТО, в контексті реагування на ті виклики і загрози, які створює Росія своєю поведінкою. Важливе значення, на мій погляд, матиме і активізація, і тут Європейський Союз може надати теж імпульс, якщо відповідний імпульс, звичайно, надасть Україна, передусім і на саміті 1 жовтня. Імпульс пов'язаний з іншою організацією Чорноморського регіону, організація Чорноморського економічного співробітництва. Багато хто забув, що така організація є, часто говорять, що вона знаходиться в стані швидше мертва, ніж жива, але тим не менше вона є, вона існує. Зараз якраз наближається період зміни генерального секретаря цієї організації, і було би чудово, якби українська сторона поставила питання перед Європейським Союзом і перед країнами-членами ЄС, які є членами ОЧЕС, підтримки української кандидатури на посаду генсека. Це важливий момент, оскільки традиційно вже багато років там цю позицію обіймає представник Греції. Зараз Росія намагається просунути свою кандидатуру, що в принципі неприйнятно апріорі, оскільки Росія якраз порушила і міжнародне право, і міжнародне морське право, і, власне кажучи, перетворює Чорне море в виключно в свою зону впливу. Тому, як мені здається, що Росії мало бути відмовлено в принципі в можливості зайняти цю посаду, допоки не буде відновлено статус-кво в Чорному морі, і Росія не забереться з окупованих територій інших трьох чорноморських країн.
А от з боку Європейського Союзу могла би бути висловлена підтримка української кандидатури на цю посаду. З нашого боку передбачається, це буде кандидатура заступника міністра закордонних справ пана Боднара. Тому в даному контексті якби є чим займатися безперечно і Україні, і Європейським Союзом з тим, щоб актуалізувати і співпрацю в рамках тих форматів, де є можливість продемонструвати прогрес і здобутки. І ми бачимо, що якраз сфера транспорту і енергетики для Чорного моря, вона дуже важлива, і співпраця тут мала місце і матиме місце. І от в даному випадку, коли ми переходимо вже тепер до тематики енергетичної, то безперечно, що якраз співпраця в сфері енергетики з Європейським Союзом і, власне, реформи, які були зроблені в енергетичному секторі, як слушно зауважив і пан Сидорович, тут у нас найбільш помітний прогрес. Не всі сектори енергетики можуть продемонструвати такий прогрес, безперечно, ми розуміємо їх глибинні причини. Але тим не менше, якщо ми, наприклад, зараз порівняємо становище в газовому секторі, який завжди був ахіллесовою п'ятою України, наприклад, з становищем сусідньої Білорусі, яка завжди отримувала від Росії газ за пільговими цінами. І коли звернемо увагу на те, що зараз Білорусь, зараз мається на увазі останні місяці, останні півроку, Білорусь просить Росію знизити ціну на газ, повторюю, вони отримують пільгову ціну на газ. І вони просять знизити ціну на газ, оскільки ціна на газ на європейських хабах практично була влітку майже втричі нижча, аніж та пільгова ціна на газ, яку «Газпром» постачає Білорусі. Тобто, якщо в цифрах це взяти, то ціна на газ для Білорусі зараз складає 127 доларів за 1000 кубічних метрів. Влітку ціна на газ на європейських хабах опускалася до рівня менше 50 доларів за 1000 кубічних метрів. Білоруський нині виконувач обов'язків президента Лукашенко відзначав про те, що Росія, мовляв, продає Німеччині газ дешевше, ніж Білорусі. Якраз в Україні цих проблем нема. З 25 листопада 2015 року жоден куб російського газу напряму не надходить в Україну. І якраз у нас ціни на газ прив'язані до коливань на європейських газових хабах, і ми маємо можливість отримувати газ в достатній кількості і за прийнятною ціною. Більше того, цього року має місце феномен, якого всі давно чекали, протягом десятиріч, я би сказав. Це те, що українські підземні сховища газу стали дуже привабливими. І на сьогодні практично майже третина газу, закачаного в наші підземні сховища, це газ імпортерів, іноземних компаній, які хочуть використати їх для свого газового бізнесу в період зимовий, коли підвищиться ціна на газ, з зрозумілих причин. Тому це якраз те, чого ми хотіли, і, власне кажучи, те, що стало можливим після підписання угоди про асоціацію, крок за кроком були зроблені відповідні прийняті рішення і дії. Цей процес ще не завершено, є що удосконалюватись, але, тим не менше, прогрес і результат позитивний для України наявний. І це синергія зусиль України і Європейського Союзу. Іншим чином, ми маємо справи в сфері електроенергетики. Зараз там, напевне, не менше, більше проблем, ніж свого часу було в газовому секторі. І це зрозуміло, як було відзначено паном Сидоровичем. Проблема, власне кажучи, в тому, що наша олігархономіка, вона продовжує функціонувати як паразитарна, як паразит в тілі української економіки. І, власне, проблема інтеграції нашої об'єднаної енергетичної системи в європейську
2017 року, три роки тому назад, з невеликим, у липні відбулись відповідні підписання документів, які мають на меті, зрештою, протягом практично 10-річного періоду повну інтеграцію. Я є песимістом, на жаль, в цьому відношенні, з огляду на те, що і енергосистема у нас зараз в такому стані, хоча й функціональному, але ми розуміємо, що частина енергосистеми знаходиться на окупованих територіях, вона є нецілісною, і зрозуміло, що синхронізація пов'язана буде з серйозними проблемами, які вже позначились. Низка проєктів, і найбільш просунутий з них – це проєкт енергомосту Хмельницька АЕС «Жешув» для експорту надлишкової електроенергії, по суті, обнулений. Навряд чи він матиме перспективу, хоча певні шанси зберігаються. У нас є надлишок генеруючих потужностей, але, безперечно, без відповідної фізичної комунікації ми не можемо експортувати, та й не конкурентоздатна ціна такої електроенергії буде на європейському ринку. Проте, мені здається, що з'являється унікальний шанс для того, щоб по-іншому підійти до цієї проблематики, і цей шанс – це, власне, те, що називається Green Deal Європейського Союзу, ось цей зелений пакт для Європи. І тут я не буду заглиблюватись в технічні деталі, але, власне кажучи, ми можемо ту надлишкову електроенергію, яку можемо виробляти, ми можемо її трансформовувати в водень, реалізувавши відповідні проекти побудови відповідних потужностей з виробництва водню, чи то гідрогену, як тепер називають, і його експорту до Європейського Союзу з використанням існуючих потужностей газотранспортної системи України. Себто це дасть можливість отримати подвійний ефект і синергію в різних секторах енергетики і для українсько-європейської співпраці. Тому що слово «гідроген» – воно зараз якби пароль для економічних відносин України і Європейського Союзу. Як тільки наші європейські партнери чують слово «гідроген», вони просять детальніше з цього місця пояснити, що мається на увазі. І Україна при цьому розглядається як одна з країн, що можуть бути виробниками, продуцентами гідрогену у промислових масштабах і, відповідно, експортером до Європейського Союзу з урахуванням того, що ми сусіди ЄС і маємо відповідну газотранспортну інфраструктуру. Але це гарно виглядає концептуально як ідея. Тут потрібно взяти до уваги чимало ризиків, як технічних, промислових, безпекових, так, безперечно, і бізнесових. Але це якраз говорить про те, що тут є над чим працювати, і з українського боку можуть бути зроблені відповідні ініціативні кроки. Поза всяким сумнівом, вони здобудуть відгук з боку таких країн ЄС, як Німеччина, Польща, Словаччина. Це вже простежується от в контексті тих консультацій і експертних обговорень, які вже відбулись. Тому, як би там не було, попри, скажімо так, обмежену здатність нинішнього правлячого владного угруповання осмислювати і реагувати адекватно на виклики сучасного стану речей в Європі, тим не менше, я є обережним оптимістом в контексті українсько-європейської співпраці. Не завдяки владі, а всупереч їй. Дякую. Дякую, пане Михайло. Я думаю, що саме завдяки потужним експертам, аналітикам, громадянському суспільству і всім небайдужим цей курс на ЄС і НАТО, він не є декорацією, яку влада намагається своїми декларативними заявами показати, що ніби вони йдуть, тому що боїться високої підтримки суспільства. Давайте подивимося, 60 з вище відсотків українців, які підтримують курс на членство в Європейський Союз, і майже там 45 на НАТО.
очевидно, при такій високій підтримці суспільства ніхто не наважиться розвертати державу в іншу сторону, скажімо. Але це не означає, що ми повинні марнувати цей історичний час. І маючи компетентність, навіть не будучи, скажімо, там, в Верховній Раді чи в парламенті, в нас є можливість впливати, і тому сьогодні ми проводимо цей захід. Коли ви сказали про гідроген як пароль для економічної співпраці з країнами Європейського Союзу, ви так гарно заглянули на декаду вперед, візію. От, і ні, насправді це дуже важливо. Має бути конкуренція зараз тих ідей, які для країни є і з точки зору наповнення бюджету, і геополітичних перспектив бути партнерами з топ-країнами Євросоюзу. Ми бачили і заяви канцлерки Німеччини, тому дуже добре, що сьогодні, аналізуючи пріоритети саміту Україна-ЄС, ми навіть вийшли з точки зору, а що Україна може контриб'ютити, крім того, що ми стали контриб'ютором європейської безпеки і вже 7-й рік протидіємо агресору. Тому зараз я хотіла передати слово Олені Кравченко, з великою вдячністю і їхній громадській організації «Екологія, право, людина», що вони тримають на контролі, не так, як хтось тримає на контролі, але вони дійсно тримають на контролі екологічний порядок денний, аналізуючи і угоду про асоціацію, відстоюючи наші національні інтереси, бо ми теж розуміємо, що не завжди є певні взаємовигідні речі, і треба мати достатньо потужну переговорну позицію, щоб дискутувати, а що Україні дійсно корисно, вигідно і перспективно. Тому, пані Олена, будь ласка, якщо можете, крім аналізу пріоритетних законодавчих ініціатив, які треба, також була хороша зараз таке обговорення, дискусія в рамках комітетських слухань щодо The New European Green Deal. Ваше бачення, будь ласка. Дякую. Дякую попереднім спікерам, які надихнули, модифікували те, що хотілося сказати. І така перша ремарочка, потім вже будемо не про екологію говорити, як розділ науки, а все ж таки про охорону довкілля. Але ремарочка спочатку про національну безпеку. І згадувалася стратегія сталого розвитку 2020, від якої частина адекватного притомного громадсько-екологічного руху трохи не стала непритомною, тому що там сталого розвитку, від розуміння, що таке сталий розвиток, до навіть одного речення про охорону довкілля, без якого не буває сталого розвитку. Слава Богу, що вона спочила, та стратегія, має надію, що ми матимемо іншу. А з точки зору національної безпеки, дуже влучно було згадано Азово-Чорноморський регіон, де теж варто згадувати про охорону довкілля і, звичайно, про сумнозвісний Керченський міст, який неймовірно жахливо впливає на стан довкілля, на той рослинний і тваринний світ, який є в Азовському і Чорному морі. В Азовському морі ми маємо унікальну китоподібну азовку, це різновид дельфіна, який водиться лише там, і більше його немає. І вся оця ситуація і навантаження з тим мостом – це неймовірно шкідливо, але ж тварини, це ми говоримо про тварин, да, от ми ж любимо людину і ми права людини захищаємо, але в національній безпеці і така складова є. У нас також є Чорноморський біосферний заповідник, який знаходиться недалеко від полігону. І ми розуміємо, що при тій ситуації, в якій ми живемо, ми маємо тренувати наших воїнів, але разом з тим від цього не має страждати заповідник. Тому що все ж таки ми розуміємо, що довкіллєва тематика і пріоритети довкілля є наскрізними в усіх. От про що б ми не говорили? Ми говоритимемо про судову реформу, там є довкілля. Про охорону здоров'я, там є довкілля. Про розвиток енергетики, там є довкілля. Однозначно, воно є і у військовій цій тематиці, і звичайно, що якщо йде вже на високому рівні розмова ЄС-НАТО, то парадигма охорони довкілля через призму цю військову також має розглядатися, і також вона має розглядатися із точки зору нанесення величезної шкоди довкіллю на сході країни, де колись все ж таки ми будемо виступати в міжнародних судах і виставляти
свої цифри нанесення шкоди нам, і ця шкода має вимірюватися не тільки в погонних метрах, не знаємо, труб, цеглах і так далі, а ті величезні шкоди, яка нанесена довкіллю, це будуть мільярди. І на розроблення цих методик відновлення довкілля, і на безпосередньо саме відновлення, ми вже не говоримо про промислову частину Донбасу із затопленими шахтами, із цими радіаційними водами, які звідти вийшли. Тобто це величезна проблема, її теж потрібно піднімати на рівні ЄС, НАТО, Україна, оскільки Україна сама із цими питаннями справитися однозначно не зможе. Так як це за аналогом балканських країн, після балканських воєн, там проводилася, розроблялася методика, проводилося дослідження, виділялися значні суми на те, щоб відновлювати довкілля, в якому може існувати в тому числі і людина. Якщо повертатися до довкіллєвої тематики, то після зеленого європейського зеленого курсу якийсь такий шалений бум в Україні, і цей бум мені нагадує суцільний хаос, де ми говоримо про стелю, не маючи стін, де ми будуємо стіни, не маючи фундаменту. І такий у нас комплекс, ну так, це справді дуже ґрунтовний документ, це справді велика амбіція, і читаючи його, переповнювала гордість, що ти все ж таки народився на цьому континенті, який ставить такі амбіції, ти його частина, і все ж таки ми, можливо, ці амбіції спільно із Європейським Союзом виконаємо. Але разом з тим у нас не менш глибокі думки були, якщо ми вже так в вузькому колі між собою експерти екологічного руху говорили. У нас є закон України про екологічну стратегію, і там дуже багато глибоких речей, які перегукуються з європейським курсом, з новим європейським курсом. Тобто вони є, і вони є в наших стратегіях. У нас дуже непогана стратегія управління відходами. У нас чудовий план, національний план до виконання цієї стратегії. У нас ще не непоганих стратегій, які голосно пишуться, так тяжко емоційно приймаються, і потім гарненько забуваються абсолютно. Тобто ми, як юридична організація, ми мало віримо от в цей бум стратегії, якщо немає якоїсь юридичної відповідальності чи чогось такого чарівного, що штурхатиме виконувати їх і наказуватиме тих, хто то не виконує. Ну, це десь, якщо коротко, але звичайно, що документ важливий. Звичайно, що приєднуватися до нього важливо, тому що за ними де фінансування, а Україна не справиться в сфері охорони довкілля і з тими реформами, тому що, наприклад, що би ми не ініціювали для нашого профільного комітету в парламенті, або що би ми спільно з ними не фінансували, не ініціювали, які хороші ініціативи законодавчі, ми впираємося, об'ясніть, дайте нам фінансове обґрунтування, да, фінансово-економічне обґрунтування. Якщо ще з точки зору взяти з того, що повністю всі фонди охорони навколишнього природного середовища і спецфонди під час об'єднання, знищення, утворення міністерства перейшли в Міністерство енергетики, ті, які навіть з 90-х років існували, і вони обнулені, то, звичайно, що нам не так легко зробити фінансово-економічні обґрунтування тих реформ, які потрібні. Тому цей інструмент зеленого європейського зеленого курсу це така ще одне джерело і політичної, дипломатичної, і фінансової допомоги на впровадження реформ. І тут потрібно бути мудрим, поєднати те, що ми маємо, те, чого нам бракує, і рухатися далі. Якщо ближче і до конкретики, що варто зробити, то варто, звичайно, починати з того фундаменту. І пан Ярослав нам сказав, що зараз знаходиться 14 проєктів законів, це все прекрасно, але номер один серед них має бути все ж таки закон про державний екологічний контроль, це вже як мантра моя другий рік, тому що це інституційна реформа, тому що без інституцій ми нічого не зробимо.
Тому що ті закони, які приймаються, або вони під пильним наглядом, контролем, реальним контролем, таким на волонтерських засадах громадськості тримаються, щоб в них різні суб'єкти господарювання не внесли свої бажання, їх не погіршили. А це має це робитися не в ручному режимі, це мають бути чіткі інституції. І направду, от ця реформа, якщо вона не стане під егідою президента, я не знаю, чи вистачить нам всіх зусиль її все ж таки впровадити, тому що останній місяць ми спостерігаємо таку навалу від суб'єктів господарювання, в першу чергу від металургів, яким спочатку не подобався рамковий закон про управління відходами, тепер у них істерія про проєкт закону про державний екологічний контроль, іде низка замовних статей про те, що вони не справляться і не зможуть працювати в рамках цього закону, їм потрібно буде модернізація і мільйони, і мільярди. Але хто рахував ці мільйони і мільярди? Тобто йдуть у такі емоційні замовні статті, де частина лобістів, народних депутатів знаходиться в 9-му скликанні. І ми не впевнені, що ці речі пройдуть. І цей закон не вигадка, він на впровадження глави 6-ї угоди про асоціацію. Про нього знає наше представництво ЄС в Україні, є підтримка цього проєкту закону зі сторони наших партнерів. Єдине, що нам мудрості пояснити бізнесу, що він є важливим. Важливим є цілий пакет проєктів законів про управління відходами, тому що те рамковий закон про управління відходами, який пройшов перше повторне читання, ну, по-перше, він має 2000 правок, благо не 4 тисячі, як земля, але це вже якийсь як тролінг виглядає парламентський. Я не знаю, як це можна до 1 жовтня встигнути зробити. І все ж таки він, направду, дуже загальний. Він потребуватиме цілої низки таких спеціальних проєктів законів. І в першу чергу це про промислове забруднення. Далі важливим, звичайно, є, якщо ми говоримо про промислову екологію, то проєкт закону про запобігання, зменшення і контроль за промисловим забрудненням, або ми ще називаємо закон про інтегрований дозвіл. Він теж вкрай важливий. Закон про екологічний контроль і оцей про інтегрований дозвіл, вони узгоджені між собою абсолютно на виконання директиви і варто їх впроваджувати, але ми уявляємо, яка істерія буде у бізнесу, коли вони вникнуть в суть цього складного закону. Звичайно, що ці закони не зможуть існувати вповні, якщо ми не впровадимо систему державного моніторингу. Про систему державного моніторингу всі навіть бояться говорити. От є громадські моніторинги стану атмосферного повітря, тому що є вакуум і вже от громадськість і експерти, інженери, екологи впроваджують це, але це тільки часточка. Тобто має бути без системи моніторингу, ми не можемо писати взагалі ніяких стратегій, тому що ми не знаємо стану довкілля в Україні в принципі. От його ніхто не знає. Як ми можемо писати це, якщо ми це не знаємо? Завершую. Звичайно, що вкрай важливим є, для чого приймається ця низка законів про контроль, про моніторинг, про юридичну відповідальність, про відходи, про інтегрований дозвіл. В першу чергу, для збереження цієї планети і природного довкілля як такого. І першим, якщо повертатися до Green Deal, то першим документом в його рамках це написана стратегія про збереження біорізноманіття до 2030 чи 35 року, вже не пам'ятаю. Тобто нам хоча б осилити до 1 жовтня прийняття проєкту закону про охорону смарагдових мереж, які допоможуть нам, поки ми розбудовуємо цю інституційну складову, хоч частиночку довкілля зберегти для себе, для наших діток і для наступних поколінь. Дякую.
Дякуємо, Олена. Послухавши екологічний порядок денний, я розумію, що треба не один євроінтеграційний тиждень, а мінімум три, щоб від ключового, від стратегії про державний екологічний контроль до всіх ключових законопроєктів. Але, як думаю, що було б побільше людей так, вашого рівня в міністерстві, добре, що відстояти вдалося повернення міністерства, яке, я вважаю, було абсолютною помилкою, провалом зруйнувати чи знищити Міністерство природи, зробити його частиною Міненергетики. Друзі, у нас 15 хвилин і три чудові спікери з надважливими темами. Я передаю слово зараз пані Галині Чижик, Центр протидії корупції, які тримають на своєму контролі громадському всі реформи, які стосуються судової гілки влади, а також той, щоб створена після Революції Гідності антикорупційна правоохоронна інфраструктура з усіма інституціями дійсно працювала для протидії корупції і для того, щоб верховенство права запрацювало. Які пріоритети, пані Галино, зараз перед самітом ЄС? І мені б дуже не хотілося, щоб знову використали наші європейські партнери, що ми не хочемо Україні допомагати, чи допомагаємо менше, тому що ви погано боретеся з корупцією, чи у вас відкати в цих реформах. А хотілося, щоб те, як нам радив Андріус Кубілюс, нам пропонували на 10 років вперед перспективи. Будь ласка. Дякую, Ганна. Доброго дня усім. Хотілося б говорити про оптимістично, про якісь стратегії, що нам би покращувати в перспективі 10 років, але, на жаль, зараз виглядає все так, що осінь пройде у нас під знаком атак на антикорупційні інституції, і, власне, наше ключове завдання – це не втратити ту незалежну антикорупційну інфраструктуру, а це Національне антикорупційне бюро, спеціалізована антикорупційна прокуратура та Вищий антикорупційний суд, які зараз фактично активно дуже атакують проросійські сили, як в парламенті, так і з боку команди президента. І, на жаль, ми зараз бачимо нового гравця на цій арені – це Конституційний суд. І чому, власне, так важливо нам відстояти незалежне НАБУ, незалежну антикорупційну інфраструктуру, тому що це є пряма умова отримання Україною безвізового режиму з Європейським Союзом. І, власне, від цієї осені, яка зараз почалася, залежить, чи вдасться Україні зберегти той безвізовий режим. Тобто все настільки серйозно, що ми можемо його втратити і повернутися в 2013 навіть рік. Те, що стосується НАБУ. Днями Конституційний суд прийняв дуже сумнівне і скандальне рішення, тому що Конституційний суд вперше вдався до аналізу кадрового рішення, а саме указу президента про призначення директора НАБУ. Справді, експерти погоджуються із тим, що є невідповідності між Конституцією і нормами закону про НАБУ, але Конституційний суд не аналізував закон, він проаналізував кадрове рішення і зараз фактично ставиться під сумнів усі ті рішення, які приймалися Артемом Ситником як директором НАБУ, який був призначений президентом. І зараз ми бачимо, власне, намагання проросійських сил парламентських змінити керівництво НАБУ, поставити туди контрольованих людей. Ми розуміємо, що це відбувається тому, що НАБУ є ефективною інституцією, яка, власне, продемонструвала свою ефективність тими кримінальними справами проти топ-корупціонерів країни, яку воно веде. Паралельно відбувається зараз в Раді дуже цікавий процес обрання членів до конкурсної комісії, яка буде обирати антикорупційного прокурора, тобто керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. І ми бачимо, що намагаються депутати туди протягти контрольованих людей. І це нам також загрожує втратою співпраці з Європейським Союзом, тому що процес відбору керівника САП має бути, по-перше, деполітизованим, а по-друге, це має бути людина, яка має необхідний стаж і репутацію. Що ми бачимо? Що депутати пропонують в комісію тих людей, які, по-перше, не є політично нейтральними, а по-друге, вони не мають необхідних якостей професійних для того, щоб займати, щоб увійти до складу, власне, цієї відбіркової комісії. І
Власне, найбільш загрозливим, на наш погляд, це те, що відбувається зараз і відбуватиметься восени в Конституційному суді. Наразі цей суд розглядає 5 подань, які загрожують нашим антикорупційним органам і, як наслідок, нашій співпраці з Європейським Союзом. Ці подання хочуть підірвати як Національне антикорупційне бюро, так і електронне декларування, так і, власне, кримінальну відповідальність за неправдиве декларування і спеціальну конфіскацію як ефективний засіб боротьби з корупцією. Ініціаторами цих подань є депутати від ОПЗЖ, проросійської політичної сили, також їх підтримують контрольовані Ігорем Коломойським депутати із групи «За майбутнє». До них доєднуються також депутати з орбіти Коломойського, які представляють президентську партію. І інтерес Ігоря Коломойського в цьому полягає в тому, аби повернути банк або повернути більше витягнути з держави кошти. Оскільки Захід активно протистоїть цьому і, власне, прийняття так званого антиколомойського закону було умовою отримання Україною допомоги від МВФ, то Ігор Коломойський зацікавлений, власне, в тому, щоб розірвати співпрацю з Заходом і в такий спосіб отримати те, чого він хоче. І Конституційний суд, який сьогодні в більшості складається із тих людей, які туди призначалися ще в часи Януковича, рішення, які цей суд приймав останніми місяцями, нам дають серйозні підстави боятися, що такі рішення якраз цей суд може прийняти, які і підірвуть нашу співпрацю з Заходом. І дуже важливо, що зараз ключовим питанням співпраці України з Європейським Союзом стають питання реформування судової системи. От парламент нещодавно ратифікував меморандум про співпраці з Європейським Союзом, отримання макрофінансової допомоги. І умовою отримання такої допомоги від Європейського Союзу, а мова йде про мільярди євро, є створення двох незалежних суддівських інституцій. Це Вища кваліфікаційна комісія суддів і Вища рада правосуддя. Це два ключові органи, які вирішують усі питання в судовій системі. У нас сьогодні парламент фактично не впливає на суддів. І президент не має повноважень в судовій владі. Усі повноваження з призначення, звільнення, покарання суддів зосереджені в руках оцих от двох органів. І мають бути прийняті закони, які забезпечать, щоб крісла в цих органах зайняли фахові, незалежні і, головне, чесні фахівці. Що ми зараз бачимо, що відбувається? Що президент у червні подає до парламенту закон, який дозволяє формувати контрольовану, ручну кваліфікаційну комісію суддів. І буде це робити, зокрема, скандальний голова окружного адміністративного суду міста Києва Павло Вовк, якого НАБУ викрило на масштабній корупційній схемі в судовій системі. Тобто президент подає проєкт, який замість того, аби посилювати роль міжнародних експертів в процесі формування суддівської комісії, він віддає це в руки людям, яких контролює суддя, якого підозрюють в корупції. Те, що стосується реформи Вищої ради правосуддя, це є на порядку денному співпраці не лише з Європейським Союзом, але й з Міжнародним валютним фондом. Україна зобов'язалася до жовтня 2020 року прийняти закон, який забезпечить перезавантаження цієї інституції. Уже сьогодні 14 вересня, а такого законопроєкту немає навіть на порядку денному в парламенті. Над ним зараз працює Кабінет міністрів, і, власне, ми очікуємо, що найближчим часом Кабмін його внесе до парламенту, але з того, що ми розуміємо зараз, із тих законодавчих ініціатив президента стосовно реформи кваліфкомісії суддів, ми бачимо, що ключовою загрозою для судової реформи може стати саме президент і його найближче оточення, люди, які в команді президента займається питаннями судової реформи. Тому, якщо підсумовувати, то є велика дуже загроза, що ми можемо не лише не
отримати нову підтримку від Європейського Союзу, ми можемо втратити ті напрацювання, ті досягнення, які в нас були за останні 5 років. Є серйозні загрози для існування незалежної антикорупційної інфраструктури в країні, і, власне, ця осінь покаже, чи нам вдасться зберегти безвіз і отримати фінансову підтримку від Європейського Союзу. І це означає, що проєвропейським народним депутатам в парламенті потрібно об'єднуватися, щоб відстояти незалежні антикорупційні органи, і щоб вони мають зробити все можливе для того, аби, власне, проголосувати ці потрібні закони, як стосовно судової реформи, так і стосовно підтримки антикорупційних інституцій, аби ми могли далі співпрацювати з Заходом. Дякую, Галина. Дуже важливий аналіз, і ключове – це треба об'єднувати депутатів з різних фракцій, які, як, скажімо, ну, не хочу сказати, україноорієнтовані, тому що, мені здається, виборці, коли голосують, то вони голосують до тих, які будуть відстоювати інтереси українців. От, зараз я передаю слово Андрію Скіпальському, який представляє Центр життя, людина, яка ще донедавна працювала в Міністерстві охорони здоров'я. От, для того, щоб Андрій сказав, які пріоритети порядку денного в сфері громадського здоров'я, є окремий розділ в угоді про асоціацію. От, і там теж непроста ситуація, і тоді на завершення Остап Єднак. Будь ласка, Андрій. Доброго дня. Рівно рік назад, 16 вересня, Верховна Рада України ратифікувала угоду про асоціацію, тому сьогодні ми маємо 6 років з дня, коли активно працюють усі органи влади і суспільство над цією угодою. Моя частина – громадське здоров'я. Все, що стосується здоров'я і реформи охорони здоров'я, зашито в главу 22 «Громадське здоров'я». Громадське здоров'я достатньо нова для всього суспільства визначення. Це вся система суб'єктів охорони здоров'я, яка працює на пацієнта, на людину для збереження охорони здоров'я. Тому для мене особисто це дуже важлива глава, і вона складається з декількох зобов'язань. Зобов'язання номер один – це реформа первинної медичної допомоги. Тут у нас все нібито йде непогано. Далі у нас зобов'язання стосується декількох аспектів. Перше – це неінфекційні захворювання, в тому числі з боротьба з вживанням факторів, з такими факторами ризику, як алкоголь, тютюн і рамкова конвенція ВОЗ як інструмент. Інфекційні захворювання, в тому числі в 2014 році вже знали, що нам потрібно підвищувати готовність та реагування до спалахів інфекційних захворювань. Там великий шмат роботи, зобов'язань. А також здоров'я у всіх політиках, як окремим зобов'язанням України в рамках угоди про асоціацію. Що зроблено? Я вже сказав, первинна медична допомога, у нас реформа і, в принципі, доступ, універсальний доступ до пакета послуг на часі. Проблеми не будемо обговорювати, їх дуже багато. Водночас попросили мене, щоб були конкретні якісь рекомендації, що потрібно зробити і які законопроекти зараз в порядку денному потрібно актуалізувати. Як і охорона довкілля, громадське здоров'я часто по остаточному принципу пріоритизується в порядку денному. Або дуже і дуже-дуже впливає, дуже є суб'єктом впливу різних лобійських і економічних груп, що унеможливлює і прийняття, і поступ. Я переконаний, що би ми тут з вами не говорили, політична воля і власна відповідь від слова до діла є основними чинниками, як ми рухаємося в євроінтеграції. Тому що багато стратегій прийнято, але коли ми чуємо, що євроінтеграція важлива, а закони не приймаються 5-6-7 років, які знаходяться в парламенті, це безпрецедентно. Тому громадське здоров'я залишається на рівні таких собі 30% виконання, найнижчий показник серед всіх сфер угоди про асоціацію, на жаль. Що потрібно зробити і що провисає? Якщо ми в трансплантації трохи вперед просунулися і зараз прийняті певні документи, які дадуть можливість краще оцінити цей напрямок, а це один із таких конкретних зобов'язань в частині директив,
то директива по тютюну до сих пір не вже 5 років знаходиться в політичному порядку денному без ніяких результатів. Законопроект 2813 доопрацьований має бути в порядку денному на цьому читанні. Вже стидно перед собою, перед європейцями, які вже, напевно, не вірять, черговий європейський євроінтеграційний законопроект по тютюну, який провалюється в Раді. Тому це дуже важливо, щоб комітет вже подав на перше читання без зволікань. 2813. Законопроект в системі безпеки крові, яка стикнулась не тільки з технічними вимогами безпеки крові, але те, що система крові взагалі не реформована, нею не займалися ніхто ніколи ніяк. Тому просто європейські стандарти туди вписати неможливо. Закон зараз знаходиться на готується до другого читання. Його номер 3648, який дасть поштовх і дасть значні, ну скажімо, політичні і дивіденди, а також пацієнтам кращі умови реформування системи крові та впровадження заходів безпеки крові. Також протокол про ліквідацію незаконної торгівлі тютюном в рамках імплементації РКБТ вже 3 роки не можуть знайти спільної думки і ніяк він не проходить. Далі закон про систему громадського здоров'я. 3 роки у нас є зобов'язання. Ми не знаємо, хто за що відповідає в сучасному системі готовності та реагування при пандемії COVID. Ми не розуміємо, які суб'єкти громадського здоров'я взагалі мають які функції. І при передачі певної повноваження на місця, місцеві органи влади не знають, що є їхньою відповідальністю і наскільки централізована або децентралізована система громадського здоров'я, біобезпеки, біозахисту і так далі. Це чіткі зобов'язання по угоді про асоціацію. Закон про систему громадського здоров'я має теж бути нарешті поданий в той політичній умові, який є. І останнє, звісно, багато дуже завдань для уряду, серед них та ж сама постанова про санітарну охорону території, міжнародні медико-санітарні правила, які зараз дуже активно, тому що ми з вами в період пандемії COVID, і у нас законодавство десятирічними не змінено. У нас санепідемслужба до сих пір відповідає за все. Дуже дякую. Оце пріоритети. Дякую. На завершення, оскільки у нас час уже вичерпаний і, на жаль, немає можливості багато чого сказати. Ми, коли задумували, власне, цю прес-конференцію і цю дискусію, ми мали на меті, або попередній був задум, певною мірою актуалізувати питання євроінтеграції напередодні, фактично, останнього пленарного тижня Верховної Ради перед самітом Україна-ЄС. Але проаналізувавши законодавство, наприклад, в тій самій сфері довкілля, ми бачимо, що закон про управління відходами, 2000 правок не опрацьовані комітетом екологічної політики, і законопроект не готовий до внесення в залу для того, щоб, по-перше, подбати про довкілля, подбати про державу Україна, про нашу екологічну безпеку, але й крім того, і показати прогрес в виконанні угоди про асоціацію. Закон про екологічний контроль, на жаль, є по ньому багато роботи, але він не готовий до переподання у Верховну Раду і до опрацювання. Тому ми бачимо, що є ще багато роботи і є надія, що під час саміту Україна-ЄС важливість і підписання певних декларативних документів про зелений курс і приєднання до нього з боку України, він може підняти питання екологічної безпеки, може підняти питання довкілля. І ми, як громадська організація, ми бачимо, що саме ми тут повинні бути драйверами європейської інтеграції, тому що, на жаль, ми не бачимо, що в уряді, в Верховній Раді є центри прийняття рішень, які тягнуть Україну і актуалізують цю адженду, розробляють цей національний євроінтеграційний план, про який говорив депутат Європарламенту. І попри декларації, ми поки що не бачимо достатньо сильної політичної волі в органах державної влади. Тому громадянське суспільство буде драйвером. І цієї осені ми будемо захищати ті здобутки в напрямку європейської інтеграції, які вже здійснила Україна впродовж останніх років. І будемо намагатися просуватися далі. Дякую всім за увагу і почуємося на наступних заходах. Так, і на сам кінець, користуючись нагодою, що нас слухають європарламентарі, хотів би подякувати депутатам Європейського парламенту, принаймні, за дві речі.
Перша – це те, що Європарламент завжди категорично стояв на позиції несприйняття газопроводу «Північний потік-2» і приймав відповідні резолюції. І думаю, що ця позиція збережеться. І друге, і найголовніше для тут присутніх, це те, що пов'язано із теж стійкою позицією Європейського парламенту в підтримці вимог до Росії, прийняття відповідних резолюцій щодо звільнення політичних бранців Кремля, громадян України, що перебувають на окупованих територіях в Криму і в Росії, так званий список Сенцова. Я вже неодноразово говорив і хочу акцентувати ще раз. Європейський парламент на одному з перших своїх засідань у липні минулого року прийняв резолюцію, де поіменно назвав всіх українських громадян, бранців Кремля, які перебували репресовані російським режимом. Верховна Рада України, на жаль, до цього часу не спромоглась це зробити, я маю на увазі Верховну Раду нового скликання. І тому важливо, щоб на наступному саміті Україна-Європейський Союз питання Кримське було піднято з українського боку і питання звільнення зі списку Сенцова, бо минулорічне звільнення стосувалося тільки 11 осіб, а на сьогодні цей список Сенцова налічує вже 135 осіб. Дякую. Дякуємо, пане Михайло. Дійсно, це дуже важливий момент, щоб Європейський Союз надалі був єдиний і не тільки в продовженні, але й в посиленні санкцій, тому що, на жаль, Росія готує все нові провокації, ескалації, підготовка навчань «Кавказ-2020», і ми будемо говорити, зокрема, з експертами на цю тему також на цьому тижні. Хотіла б подякувати всім сьогодні нашим спікерам, європарламентарям і УКМЦ за можливість перекладу на англійську мову, зокрема нашої дискусії, тому що дуже багато євродепутатів і їхні помічники якраз висловили бажання послухати, а що ж українці зараз обговорюють напередодні саміту. Я думаю, що сьогодні в нас була дуже предметна, якісна, незаполітизована дискусія, і особливо напередодні саміту і місцеві вибори. Тобто, я думаю, що це дуже корисно було. Я сподіваюся, ми отримаємо відповідь на офіційний лист до спікера про те, щоб сформувати порядок денний з пріоритетними законами з євроінтеграції, і хоча б 2 тижні, я вже розумію, було, якщо вже не до саміту, після саміту, але євроінтеграційних законів у Верховній Раді. Всім дуже дякую, до наступних зустрічей.